Оксана Юринець, є закиди до минулої влади, що, мовляв, не все було зроблено. А чому? Знаєте, мені сьогодні дуже цікаво через 6 років говорити про іншу річ, яку тоді, 6 років тому, мені довелося виходити, вриватися на ефір одного з різких каналів і казати: батьки, заберіть дітей з вулиці, зніміть маски. Ми з вами на початку починали про те, що сьогодні маски треба закликати одівати. А ви знаєте, для мене було дуже непростим, коли я прийшовши в парламент, і там доводилось виборювати своє право боротися за країну, незалежно від того, де ти був. Так, я за багато речей, які мені вдалося зробити в 8-му скликанні, якщо ви хочете запитати, що саме конкретно вдалося зробити, та, буду зараз говорити дуже відверто і прямо. І мені здається, що тоді, навіть коли прокурор, який відкрив проти мене кримінальну справу, а це стаття 341, частина перша, захоплення адмінбудівель, цей прокурор опинився і в 2014 році осінь він був в Генеральній прокуратурі. Коли я це побачила, його звільнили відразу. Це заступник, перший заступник прокурора 13-14 років у Львові, прокурор Вольський. Його звільнили, мені навіть здивувалося, як цю людину могли поновити на роботі в Генеральній прокуратурі. А за свою каденцію 5 років мені вдалося домогтися того, що по-іншому почали говорити про те, що Україна має вступити в НАТО. Про те, що вперше в історії цього року Україна буде приймати парламентську асамблею в Києві. Про те, що не виспавшись ще після Майдану, довелося робити цю роботу, яка була дуже складною. Спати інколи по 4 години, але розуміти, що ти представляєш державу і Україну. На жаль, в цій небесній сотні є і мій родич. Це Роман Варениця. І з тими людьми ми спілкувалися дуже часто. Мені сьогодні важко говорити ще з тої точки зору, що ці похорони треба було пережити особисто. Мені здається, що ми можемо, знаєте, дуже багато говорити, так Бог дав шанс, що в 2014 році я стала депутатом-мажоритарником від центру міста Львова, одною з двох жінок в парламенті. Чи все я могла зробити те, що я мала зробити? Ні, не все. Чи через мене не засудили всіх вбивць? Мені по сьогодні це дуже сильно болить. І хто знає мене і мої виступи, вони були так, щоб на це не закривали очі. Але я вам скажу відверто, свій шанс, аби працювати для країни, я намагалася використати сповна. Я знаю, що сьогодні ми підмінюємо поняття і розуміємо, що, напевно, якісь речі, які ми мали би зробити, вони були не такими. Обравши комітет європейської інтеграції, працювавши над 144 поправками, ми отримали безвіз. З мене сміялися і казали, цього ніколи не буде. Ви знаєте, кожен має добре робити свою роботу. Ми можемо багато кому і чому закидати. У всіх тих поразках, які сьогодні сталися в країні, винен кожен. Як на той відсоток, що він зробив і що він не зробив. Чи всі, хто зараз має право щось судити, був на сході з 2014 року починаючи? Мені довелося з серпня бути там. І я вам скажу відверто, що після кількох разів поїздок туди на передову, я зрозуміла, що це не моя робота там робити, бо мене захищало по 5-6 солдатів. Але в перший порив, коли туди треба було їхати допомагати нашому війську, коли там було складно, ми це робили. Коли треба було передавати документи в Брюсселі, аби в Чорноморський, в Одесу заходили кораблі, які Ганна не могла передати. А це треба було робити інколи дуже тихо. Я не хочу брати відповідальність за всіх тих, хто не зробив те, що він мав зробити. І, можливо, мій вибір стати знов депутатом, не приймаючи рішень, не був для мене пріоритетом. І, можливо, ці вибори, які відбулися, і сьогодні не бути депутатом, який не може впливати на процес, для мене це був один з виборів так само. Ви знаєте, коли після того, коли я закликала на цьому прямому каналі, тоді в тих 18-х, 19-х, 20-х числах тут у Львові, коли мені довелося вірватися і просити батьків забирати дітей з вулиць, на другий день була заява вже і мера, і всіх інших, всі готові були про щось говорити. На певних моментах, коли 23 серпня, січня були організовані провокації, і яких я випинилася випадково, відкрили цю кримінальну справу, за якою, як ви знаєте, я ходила в СБУ і прокуратуру, і коли Богдан Сольчаник за те, що дав мені мегафон, так само в Небесній Сотні
мав так само ті ж самі допити і дзвінки від Служби безпеки, окрім цього ж ніхто не знає. Але це було не цікаво, бо ми звикли на будь-чому штучно робити піари. Але цей час, пам'ятаю, хто що зробив, і кожному буде дано за те, що він зміг чи не зміг зробити. Ми, здається, сьогодні живемо в суспільстві, коли все знецінено. І будь-яка праця, і доказуючи будь-що, це не важливо. Важливо просто далі жити і бути людиною, і розуміти, що ти можеш сьогодні і далі робити. Мені здається, що ми інколи переходимо межі, не усвідомлюючи своєї особистої відповідальності за ті чи інші необхідні кроки, які необхідно вперто робити. 200 законів чи 200 мільйонів залучених у Львів і Львівську область, звичайно, що це зараз дуже мало. Але я би дуже хотіла, щоб хтось повторив і зробив це краще. Я би дуже хотіла, щоб ті, кого зараз всі обрали, кого ви обрали, мав можливість зробити це значно якісніше, аніж вдалося зробити це мені. І ви знаєте, навіть декомунізація, мова, для когось це може неважливо, віра чи ще якісь інші речі, для мене ці речі є важливими. І коли Бог дає можливість на щось впливати і приймати рішення, ти маєш це використати абсолютно з користю для своєї країни і відстоюючи її національні інтереси. І коли ти маєш право і можливість впливати на людей, з ними говорити, ти маєш усвідомлювати свою відповідальність. А що ж ти їм закладаєш, сказавши одне слово чи зробивши якусь дію? Я абсолютно готова нести відповідальність, усвідомлюю взагалі небезпеку поворотності тих процесів, дуже добре усвідомлюю її. І навіть скажу вам більше, тоді, знаєте, коли тобі зранку в 7-й годині дзвонили і запрошували в прокуратуру, я зараз назву прізвище, наприклад, коли Олег Кузан, якщо б мене не випустили за кілька годин, міг зібрати там Зарваницьку ініціативу за півгодини, ті, хто могли швидко мобілізуватися. Ну, це були люди, які були, і зараз про них не говорять після Майдану, про них ніхто не знає, але це люди, які стримували якісь процеси. І ті провокації, які дуже часто готувалися одними структурами, далі виконувались іншими, були, можливо, такі, як я, які там опинялися, тому що тоді, маючи певну політичну відповідальність, треба було щось робити. Я сьогодні приходжу на могилу нашої родини, і де моя бабця Варениця, і Роман Варениця. До речі, пам'ятник зробив той самий автор, який збудував пам'ятник Вербицькому у нас у Львові, який стоїть в центрі. Знаєте, це важко зрозуміти, важко оцінити. Чому? Тому що ми живемо в період знівельованості абсолютно всіх процесів. Ми живемо в тому, як хайпанути і вибудувати свої якісь інші політичні історії. А дуже часто ще й ми намагаємося, знаєте, скажімо так, не відстоювати національні інтереси, а відстоювати вузькі, дуже вузькокорпоративні політичні інтереси. А це є небезпечно, заручником ми будемо абсолютно всі ми. Я би хотіла, щоб в ці дні ми мали пам'ять такої тихої молитви і розуміння того, що перед нами далі стоїть і чи ми до цього готові. І що ми готові робити. Знаєте, сюди привезли навіть до вас в червні 13 країн, 26 депутатів з НАТО. Треба було заслужити собі повагу. Коли конгресмени Сполучених Штатів до тебе приїжджають в твій офіс до Львова і не відвідують зовсім інші офіційні установи, а приїжджають, тому що вони розуміють, що ти намагався весь цей час дійсно показати свою державу як сильну націю, яка готова боротися. Знаєте, це не є простий етап нашого життя. В один момент можна знівелювати абсолютно все, принизити будь-кого, розказати, що все не так, і мати кожному свою правду. Насправді, правда є одна. Насправді, применшувати заслуги окремих людей ніхто якби не планує. І навіть в цій студії, коли ми говоримо, це не про це. Ми розуміємо, що якраз з подвигів окремих людей, як і батьків Героїв Небесної Сотні, і окремих тих, хто приймали ці важливі рішення в ці дні, багато чого залежало.